Дорога церква, перш ніж буду проповідувати, я хочу засвідкувати. Якийсь час тому сестра одна підійшла до мене після служіння і каже, що в неї був дуже сильний кашель, вона кашляла майже місяць. І коли в кінці проповіді була молитва на служінні, і прозвучали такі слова: «Господь, підтвердь своє живе слово чудесами і знаменами». І каже, була просто молитва за потреби, я молилась, щоб Господь зцілив мене від кашлю. І вже коли виходили з церкви, вона була з подружкою, і вона каже, подружка їй каже, а ти помічаєш, що ти вже не кашляєш? І вона каже, тоді я помітила, що я не кашляю. І вже каже, я свідкую, вам пройшло 2 місяці, я 2 місяці не кашлюю. І знаєте, коли вона мені це засвідкувала, брати сестри, я ще раз переконуюсь, що наш Господь, Він тут з нами. Він чує наші молитви, Він бачить наші потреби, і Він хоче нам послужити. Його Слово живе і діюче. І коли ми Його слухаємо, приймаємо вірою, то воно дійсно творить чудеса в нашому житті. Віримо, що сьогодні Господь також буде благословляти нас. Я нещодавно читала пророка Малахію, і мене торкнулося одне місце з Біблії, це 3 розділ. Я хочу зараз прочитати з 13 по 18 вірш. Це Господь розмовляє зі своїм народом, і Він каже: «Зухвалі переді мною ваші слова, говорить Господь. Ви скажете, що ж ми говоримо проти тебе? Ви говорите марність служити для Бога. І яка користь, що ми дотримувалися постанов Його та ходили в одежі жалоби перед Господом Саваофом. І нині ми вважаємо пихатих щасливими. Краще влаштовують себе ті, хто чинить беззаконня. Та хоча випробовують Бога, але залишаються цілими. Але ті, що бояться Бога, говорять один одному: зважає Господь і чує все. І пишеться перед ним пам'ятна книга про тих, хто боїться Господа і хто шанує ім'я Його. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, дорогоцінністю моєю того дня, який я визначу. І буду милувати їх, як милує чоловік сина свого, який служить йому. І тоді знову побачите різницю між праведним та нечестивим, тим, хто служить Богові, та тим, хто не служить йому». Я так і назвала свою проповідь: «Служити чи не служити? Служити чи не служити?» І знаєте, у цих людей було багато запитань до Бога. Вони в нього запитували: «Подивися, Господь, люди, які тобі не служать, які в тебе не вірять, вони живуть хорошо, і все їм сходить з рук. А чи варто тоді Богу служити? Чи варто тоді мені віддавати свій час, свої сили на служіння Богу? Чому так буває несправедливо, що той, хто Бога не любить, начебто хорошо живе, а той, хто слідує за Богом, в нього в житті бувають такі тяжкі випробування?» І тому вони задавали Богу це запитання: «Боже, а чи варто нам служити тобі?» І знаєте, тут Господь їм відповідає. Відповідає дуже серйозно, дуже конкретно. І Він дає їм такі обітниці. Я хочу прочитати лише 3 обітниці з цього місця, яке ми прочитали. Перше, написано в 16-му вірші, Він каже про пам'ятну книгу, пам'ятна книга. «Але ті, що бояться Бога, говорять один одному: зважає Господь і чує все, і пишеться перед ним пам'ятна книга про тих, хто боїться Бога і хто шанує Його ім'я». Брати, сестри, тут йдеться мова про пам'ятну книгу. Що це таке? Це говорить про те, що Господь все бачить в нашому житті. Все чує, все пам'ятає. Пам'ятна книга, вона була згадана в книзі «Єсфірь». Це була така історія про дуже гарного, благочестивого чоловіка, якого звали Мардахей. Це була поважна людина, він сидів коло воріт, і один раз він почув, що деякі слуги, вони замислили вбити царя. І тому він прийшов до царя, і він розкрив цей задум, і цар був врятований, і його добре діло було записано в пам'ятну книгу «Діло Мардахея». Але так сталося, що начебто всі про це забули, не було ніякої відплати йому за це добро. Пройшов час, і, знаєте, начебто відплати ніякої нема. Але тепер вже прийшов такий період в життя Мардахея, коли йому загрожує серйозна небезпека. І не тільки йому, а навіть всьому народу Божому. Навіть визначили день страти Мардахея і всього Божого народу. І от саме в цей період, коли Мардахей потребує більше за все Божої допомоги, знаєте, що відбувається? Бог забирає сон у царя.
І цар, знаєте, нудьгує, не може заснути, думає, чим би мені зараз зайнятися. Він каже слугам, а ну ж принесіть мені пам'ятну книгу. І він перечитує цю пам'ятну книгу і натрапив на Мардахея, що він спас йому життя. І він запитує слуг, скажіть, а ми відплатили Мардахею? Зробили йому добро за те, що він спас мене? Вони кажуть, ні. Ну так давайте ж це зробимо. І знаєте, вони зробили добро Мардахею, він був помилуваний в результаті, народ Божий був помилуваний, Мардахей був возвеличений, це була поважна людина, друга після царя, займав велику посаду, знаєте, Господь його врятував. Брати, сестри, в нашому житті таке буває, може і у вас таке зараз ви проходите, начебто всі про тебе забули, начебто забули про всі твої добрі справи. Але я хочу вас підбадьорити от цією обітницею Божою. Бог каже, а у мене пишеться пам'ятна книга про все, що ви робите. Я все бачу, я все чую, я все фіксую, і в мене пишеться пам'ятна книга. Але знаєте, Господь відповідає нам дуже часто саме тоді, коли ми більш всього вразливі, коли ми потребуємо самі допомоги, коли нам, знаєте, ми в якійсь страшній небезпеці, тоді приходить допомога від Бога. Так буває в нашому житті. Тому підбадьортесь, брати, сестри. Про нас пишеться пам'ятна книга. Про всі наші добрі справи, про наше служіння, про наші діла. Другу обітницю, яку Бог тут дає, це написано в 17-му вірші. І тут він каже, я помилую, як отець милує сина. І тут в 17-му вірші є такі слова. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, дорогоцінністю моєї того дня, який я визначу. І буду милувати їх, як милує чоловік сина свого, який служить йому. Я хочу зараз звернутися до вас. Скажіть, брати, сестри, у кого з вас є діти? Можна, щоб ви руку підняли? У кого є діти? У більшості є діти. Тому знаєте що, брати, сестри? Ви знаєте, що таке милувати. Ті люди, в кого є діти, ви знаєте, що таке милувати. У мене є також син, він дорослий. Скільки разів він помилявся? Скільки разів він робив щось не так, навіть боляче робив? Але скажіть, чи перестала я його любити із-за цього? Чи я відмовилась від нього? Ні. Я чим можу допомагаю моєму сину? Чим можу підтримую, роблю добро, незважаючи ні на що? Це моя дитина. І ви заради вашої дитини зробите все. Та я вас хочу сьогодні підбадьорити, брати, сестри, наскільки ж Бог більше в своїй любові. Якщо ми можемо добрі діла робити нашим дітям, наскільки ж Бог більше в своїй любові. Навіть якщо ми недосконалі, щось у нас не виходить, Господь сказав, що Він буде милувати нас, як отець милує свого сина. Ми можемо розраховувати на Його батьківську милість. І третя обітниця, яку дає тут Бог, вона вже в 18-му вірші. Він каже, побачите різницю, прийде час, ви побачите різницю. Дивіться, що написано. І тоді знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто служить Богові, та тим, хто йому не служить. У мене таке запитання, а коли ж ми побачимо цю різницю? Коли ж? Бо на землі буває дуже несправедливо все, дуже несправедливо. Але знаєте, брати, сестри, от тут якраз і є показана сама правильна мотивація нашого служіння Богу. Знаєте, це мотивація не заради земного, бо земне все, воно тимчасове, воно все недосконале. А тут показана моя сама основна мотивація заради небесного, а небесне воно досконале, воно вічне. Брати, сестри, ми служимо Богу, тому що ми любимо Його. Він нас спас, Він подарував нам нетлінне майбутнє, це наша спадщина, це небесне царство. Він нас любить, Він заради нас сина свого віддав. Брати, сестри, а заради любові до Нього і заради того, що Він нам подарував це вічне, от заради цього ми і служимо Йому. Амінь, брати, сестри, саме заради цього. І тому я хочу вас підбадьорити, брати, сестри, Бог все бачить, Бог все чує. Він все пам'ятає, в нього є пам'ятна книга. І обов'язково прийде день, коли Бог воздасть нам і на цій землі, коли ми будемо потребувати, а саме головне, в цей день. Що це за день? Це буде визначений Богом день, коли Він буде судити, написано, всю землю. І написано, що всі люди стануть перед Ним. Всі нечестиві, написано, вони будуть покарані. А ті, хто любили Бога, служили Йому. Написано, воссіяють, як світила. Отак Господь зробить в цей день для тих, хто любить Його, для тих, хто служить Йому. Брати, сестри, а як же ми можемо служити Богу? От я хочу на цьому сьогодні поставити акцент. Як ми можемо служити Господу? Я скажу три речі, як ми можемо служити Богу.
Перша річ – приводити людей до Ісуса Христа. Це є служіння Богу. Приводити людей до Ісуса Христа. Я хочу зараз прочитати одну історію. Вона написана в Євангелії від Івана. Це про те, як жінка-самарянка, вона зустрілася з Ісусом Христом біля криниці. Учні пішли купляти їжу, Ісус залишився один. І ось прийшла жінка-самарянка, вона не була з народу іудеї, вона прийшла набрати воду. І тут Ісус з нею заговорив. І коли Він заговорив з нею, знаєте що? Він повністю сказав те, що було в її серці. Він каже, ну, піди поклич свого чоловіка. Вона каже, у мене нема чоловіка. Він каже, правильно ти сказала. У тебе було 5 чоловіків, і той, якого ти зараз маєш, не чоловік тобі. Знаєте, вона жила з людиною, але Ісус Христос сказав, то не чоловік тобі. Брати, сестри, Він знав її біль. Він знав її проблеми, він знав, про що вона думає, про що переживає. Це було саме те, чим він її зацепився, зацепило її серце. Він сказав їй те, що вона йому не розказувала. Але він бачить серце, він знає все про нас. Йому не треба, щоб хтось йому про нас розказав. Він знає все про нас. Він знає, що болить в нашому серці, про що ми переживаємо. І ось дивіться її реакція, написано в 4 розділі. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям, ходіть і подивіться на чоловіка, який сказав мені усе, що я зробила. Чи часом він не Христос? Вони вийшли з міста, пішли до нього. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб він побув у них. І він побув там 2 дні. Значно ж більше повірили через його слово і сказали жінці, вже не через твоє свідчення віримо, а тому що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу – Христос. Сестри, брати та сестри, він зустрівся з цією жінкою. Він сказав їй все, що було в її серці. Вона кидає водонос, вона біжить в місто, а ця жінка була звичайна, і ще плюс у неї була не дуже добра репутація. Але вона біжить все місто, і знаєте, в чому була її проповідь? Що вона стояла, щось духовне їм проповідувала. Ні, вона сказала, підіть і подивіться на цю людину. Бо він мені сказав все, що я зробила. І знаєте, люди прибігли до Ісуса Христа. Вони вже слухали не жінку, а Його. І написано, що вони повірили в Нього, тому що вони вже слухали Його проповідь і повірили в нього. Знаєте, я хочу сьогодні звернутися, брати та сестри, до кожного з нас. А також до тих людей, які, можливо, прийшли вперше на наше служіння. От ви прийшли сьогодні вперше, і ви думаєте, ніхто мене не знає, ніхто мене не бачить, мої переживання, як я живу, що в мене в серці. Послухайте, Ісус Христос все про вас знає, як Він знав про цю жінку. Він знає, як торкнутися вас, і Він хоче на цьому служінні саме вас торкнутися. Коли я перший раз прийшла до Бога, перший раз, Бог показав мені видіння про спасіння моєї сім'ї. А знаєте чому? Бо це саме було те, що в мене боліло. Він саме видіння показав мені, людині, яка була пастирем, перший раз прийшла в церкву, Бог показав мені видіння. А знаєте чому? Він знав, що в серці моєму болить. Він не показав мені видіння, що в мене буде нова робота. Хоч в мене з часом стала нова, хороша робота. Але Він не показав мені видіння про мою роботу. Він не показав мені видіння про нове житло. Знаєте чому? Воно не боліло в моєму серці. Але Він сказав мені про мою сім'ю, бо це було саме те, про що я плакала і переживала. Знаєте, дорогі друзі, сьогодні Господь вас торкнеться. І ви прямо сьогодні вже, незважаючи на те, що ви перший раз прийшли, ви вже можете служити Богу. Яким чином? Приводити людей до Ісуса Христа. Привести їх на майбутнє служіння, сказати, піди і подивись. Ісус Христос торкнувся мене. Піди і подивись тепер ти, нехай Він торкнеться тебе. Це і є причудова проповідь. І люба людина на цьому місці, навіть та, хто прийшов вперше, ви вже можете служити Господу. Коли? Прямо сьогодні. Ми колись були в Бразилії, там була церква дуже велика, вона нараховувала навіть більше мільйона. Ми приїхали туди вчитися. І всі церкви час від часу організовують євангелізаційні служіння. І вони дають запрошення маленьким діткам, які в садочку, щоб вони з цим запрошенням звали на служіння своїх вихователів з дитячого садочку.
Дітки, які ходять в школу, маленькі дітки, вони звали своїх вчителів. І знаєте, через свідоцтво маленьких дітей приходили вихователі, приходили вчителі. Що могли сказати ці маленькі діти? В них не було ні досвіду, в них немає розуміння такого. Але навіть вони могли привести в церкву своїх вчителів, вони могли привести в церкву своїх вихователів, а вже в церкві ці люди зустрічалися з Ісусом Христом. І там вони вже вірували не словам цих маленьких дітей, а вони вірували Господу Ісусу Христу. Брати та сестри, всі ми можемо приводити людей до Ісуса. Всі, абсолютно всі. І у нас при тому буде така прекрасна нагода. Останнє служіння вересня місяця у нас буде наша річниця, євангелізація. Ми також зможемо взяти запрошення і запросити людей, нехай вони прийдуть. І нехай вони зустрінуться з Ісусом. А наша проповідь буде проста. Ідіть і подивіться. Ідіть і подивіться. Ідіть і подивіться. Тому перше, ми можемо служити Богу. Це ми можемо приводити людей до Ісуса. Друге, як ми можемо служити Богу, це робити добро. Робити добро. Зараз прочитаю Матфія, 5 розділ, 16 вірш. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного, який на небесах. Робіть добро, щоб люди побачили ваші добрі діла і прославили Отця Небесного. Я скажу вам такий приклад. Одного разу я пішла до лікаря, це було в Києві. Я жила в Києві, більшу частину свого життя, я тільки недавно живу в Свято-Петрівському, а народилася, жила в Києві. І ось один раз я прийшла до окуліста, і ця жінка, вона подивилася мене, призначила мені лікування. І ось прийшов час, щоб ми могли розраховуватися, і я кажу, а скільки я вам винна? Вона каже, а я не хочу брати з вас кошти. Я кажу, а чого це? А вона каже, а знаєте чому? Я живу в Вишневому, в мене є онучка. І ми дуже любимо з своєю онучкою ходити в ваш парк. Ви побудували парк в Вишневому. І моїй онучці дуже подобається тут гратися. І каже, я приходжу, я за неї тут не переживаю, вона грається. І тому я дуже вдячна вам, ви такі молодці, ви зробили таке добре діло для всього Вишневого. І тому я з вдячністю до вашої церкви не хочу брати з вас плату. Ну, хорошо, добре. Мені так, знаєте, було і приємно. І, по-друге, оце намалювався цей вірш, що люди побачать ваші добрі діла, і вони прославлять Отця вашого Небесного. Я побачила, люди бачать добрі діла. І через наші добрі діла вони вдячні Богу. Вони вдячні церкві. Це прекрасно, це реклама. Реклама Бога, реклама церкви, наші добрі діла. Знаєте, я згадала, як можна робити добрі діла. Вони бувають різні, бо у людей різні потреби. Тому наші діла можуть бути відповіддю. Як батько нашого старшого пастора, знаєте, проживаючи в селі, коли він чув, що померла якась людина в селі, він мовчки просто брав лопату і йшов копати могилу. І це було його добре діло, яке свідчило про доброту Бога, доброту церкви, віруючих людей. Мовчки просто йшов і копав могилу. Знаєте, я згадую добре діло, знову ж таки повертаюся до борщагівки улюбленої. Мої сусіди, коли я тільки покаялася, я зразу ж, знаєте, що зробила? Пішла по всім сусідам, а я жила в другому під'їзді, і всім сказала, що я віруюча людина. Отак, знаєте, помолилася, набралась храбрості і пішла. Це були зовсім нові для мене люди, я тільки-тільки вселилася в цей будинок. Знаєте, реакція була різна. Хтось сказав, ідіть, не хочу тебе слухати. Один сказав, я переконаний атеїст. Хтось біля дверей мене вислуховував, чемно. А хтось навіть запросив попити чаю. Різна була реакція. І ось я всім сказала, я віруюча людина, якщо у вас будуть або якась потреба, вам захочеться, щоб вас підтримали, чи за вас помолилися, звертайтеся до мене, я живу на третьому поверсі. І знаєте що? Я, значить, в цьому парадному не тільки розказувала людям про Бога, а підмітала. І підмітала не тільки на мою лісочну клітку, а донизу сусідів своїх. І знаєте, таке бувало, я пам'ятаю один випадок, я, значить, міту, відкривається двері, от я якраз цій людині підмітаю коврик. Вона, Бог в помощ, переступає свій коврик і пішла собі. Думаю, не дякую, а Бог в помощ, давай займайся, колупайся.
Я пам'ятаю, як купляли ми краску і своєю домашньою групою красили за свої кошти. Красила, значить, стіни в парадному, і пилісосом, значить, ми білили потолки. А люди такі, знаєте, проходять так, ой, значить, так краска воняє, фарба так воняє, такий дискомфорт і так далі. І я думаю, от, ну де така вдячність, ну вже не бачать люди. Підозрювали, що я хочу балотуватися в якихось депутатів. Ну, якось не могли повірити люди, що ти безкорисливо можеш це робити. Постійно підозрювали тебе в чомусь. Знаєте, не казали зовсім дякую за це. І ось коли я вже переїжджала, я вирішила з усіма моїми сусідами попрощатися. Знаєте, я в кожну квартиру зайшла і кажу, я дуже вдячна, що я скільки років, 24 роки тут жила. Я вдячна, я буду переїжджати. Слухайте, що почалося? Таня, ти переїжджаєш, ти нас кидаєш. Боже, Таня! Ти ж було єдине світло в нашому темному царстві. А там дійсно, знаєте, царство таке, в нашому під'їзді було 3 притони. На першому, другому, п'ятому поверсі. Я жила на третьому. І знаєте, от тоді люди сказали, ти єдине світло в нашому темному царстві. Брати та сестри, але вони бачили, що віруюча людина просто робить ці справи, для них робить, безкорисливо робить. І вони бачили, що дійсно це світло Боже, що віруючі люди – це нормальні, безкорисливі, добрі люди. Брати і сестри, ми свідчимо про Бога, ми свідчимо про церкву. Я вам хочу ще один приклад привести, це вже, знаєте, там, де я живу, в Свято-Петрівському. Зовсім недавно переїхали до нас нові сусіди. Вони переїхали, молода пара, в них собака, так здоровенна така. І знаєте, от зовсім недавно у нас покосили траву там кругом. І нападало трави, значить, просто лежить такий слой трави в мене і в них. Ну, я мету в себе траву, згрібаю. І там, де їх доріжка, я також убрала. І коли я це робила, їх вдома не було. І тут якраз я закінчу, вони приїжджають на машині. Побачили, що я це роблю, підходять, кажуть, а навіщо ви це робите? Я кажу, просто так, мала в себе, думаю, ну заодно і у вас за мету. Послухайте, це їх так вразило. Вони просто зупинилися, почали мені задавати запитання, розказували про себе, хто вони, звідки вони. Ми так хорошо роззнайомилися. Потім, знаєте, я вже зайшла додому, дзвонок в двері, я відкриваю двері, через 5 хвилин відкриваю двері. І знаєте, він стоїть, значить, такий ящичок печива, це вам. Я кажу, за що? Я ж просто так вас прибирала. І ми хочемо вас просто так зробити добро. Ви нам зробили добро, а тепер ми хочемо вам зробити добро. Порадувати вас. Знаєте, так приємно мені стало, чесно скажу. Знаєте, що я помітила, брати і сестри, після цього? Якась собака не так гучно гавкає після цього. Я чесно вам скажу. До цього ця собака, я думаю, ну що за скажена тварина? У неї просто рот не закривається. А от після цього добра, знаєш, от після цього спілкування, думаю, якась нормальна собака, не так, то вона вже голосно гавкає. І я, знаєте, що побачила? Що це добро, воно якусь атмосферу між нами створює. От ми вже з ними добрі сусіди. Скажи, що такого глобального я зробила? Нічого. Просто 3 хвилинки зайняло у мене часу. Собі мила і їм підмила. Брати та сестри, дорогі, нехай нас знають як добрих людей. Знаєте, що означає слово «доброта»? Чутливе, дружнє ставлення до людей. Чутливе, дружнє ставлення до людей. Але я хочу вам сказати, хай нас знають не просто як добрих людей, а добрих віруючих людей. І тоді люди будуть бачити, що наш Бог – добрий Бог. І в церкві роблять добрі справи. І це буде наша реклама. І таким чином ми можемо служити Богу і приводити людей до Ісуса. І ми можемо таким чином робити добро і свідкувати людям про Бога. Амінь, брати і сестри. І третє, як ми можемо служити, це вже служіння в церкві. Це вже служіння в церкві. І я хочу зараз зачитати Римлянам 12 розділ з першого вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. А в іншому перекладі написано, як ваше розумне служіння.
І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, яку Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі. А окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри. Якщо служіння, перебуває в служінні. Якщо учителю – навчанні. Коли хто потішає – потішай. Коли подає – давай у простоті. Хто керує – керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя – нехай робить це з привітністю. Дивіться, скільки можна у людини, щоб було служінь. Вона може це робити. Кожна людина, написано, у кожного є свої якісь дари від Бога. Брати, сестри, я хочу вам сьогодні сказати. Дивіться, як Павло каже. Я вас благаю, служіть Богу. Він звертається до кожного, каже, я благаю вас, служіть Богу. Навіщо Павло благає? Він каже, віддайте свої тіла в живу жертву для Господа. Це жива буде жертва. Приємна для Бога жертва. Знаєте, перше, це моє переконання, брати, сестри. Знаєте, служіння нас дуже змінює. Ніщо нас так не поміняє, як служіння. Воно вчить нас терпінню, воно вчить нас любові, приймати людей недосконалих. Воно вчить нас, ми придбаємо характер Ісуса Христа. Не із-за того, що ми тільки відвідуємо церкву, слухаємо проповіді. Коли ми служимо, ми перетворюємося в образ Ісуса Христа. Це змінює нас. Маленьке служіння по серцю, але воно буде нас змінювати. Але Павло ще, знаєте, для чого каже? Він каже, я вас благаю служити Богу. Це також моє переконання. У кожного християнина, брати, сестри, є дари покликання від Бога, через які цей християнин розкривається. Він розкривається, і він відчуває себе важливим, тому що знає, що виконує Божу волю. Він виконує Божу волю, відчуває себе важливим. Бо Бог рухається через нього. Брати, сестри, а з чого ж почати? З чого почати служіння? Я скажу вам так. Почни з того, що ти можеш робити прямо сьогодні. Не треба думати, що служіння почнеться з чогось такого великого. Ні, почни з того, що можна робити сьогодні. Я вам приведу приклад. Недавно говорила брат Саша Тємішев, Льоша Ющенко. В них не тільки минуле схоже у Саші і у Льоші. А навіть з чого вони починали служіння, вони розказали. Знаєте, з чого? Сьогодні це пастора церкви. Вони на першому наставництві чай розливали і розносили людям, які вчаться на наставництві. Просто чай розносили. Льоша Ющенко з чайничком приїжджає, наливає чай, розносить людям. І він це робить. Він це робив декілька місяців. Декілька місяців. Поки його цей вчитель, знаєте, не рекомендував мені і сказав, дивіться, такий вірний брат. Приходить на кожне наставництво, розливає чай. Він такий вірний брат. І тоді, знаєте, я звернула, чесно скажу, на нього увагу. І потім, знаєте, потім вірна людина. Знаєте, що така вірна людина? Він це зробив, ти йому більше довірив. Він то зробив, ти йому більше довірив. А сьогодні дивишся, це пастор церкви. А почалося з чого, скажіть? З того, що він став пастором церкви? З того, що він просто розливав чай на наставництві? Мені розказував Юра Цивілюк, це зараз єпіскоп. Я кажу, Юра, а що ти починав своє служіння? Він каже, Таня, починав з того, що у ритуального пастора носив чашечку з єлеєм. Каже, я так переживав, у мене зуби стукали від страху і ужасу. Таке велике служіння, просто носити чашечку з єлеєм. А сьогодні це єпіскоп. Воно починається з чогось маленького. Я пам'ятаю, як в мене. Тоді не було ще помісних церков у нас, але всі служіння було в домашці. І знаєте, брати, сестри, от я в домашці була у свого пастиря домашки. От скажіть, у вас таке буває? Може, і з вами таке колись було? От якщо людина несе нагрузку, то на неї треба все навалити. У вас таке ніколи не бувало? О, якщо тягне, ну на тобі ще. Оце в мене було. Послухайте. У нас було 10 людей в домашній церкві. І була я. І в мене було 10 обов'язків в домашній церкві. От всі обов'язки, які повинно було розділити на всіх людей, чогось вони були в мене. Отак вирішив пастир домашньої церкви. Бачиш, справляється, на тобі ще це, і це, і це, і це. Я тоді так, знаєш, думала, чого тільки мені воно все. Ні, я не раптала, але думаю, що, дивіться, за день народження відповідаю я в домашній церкві. Нагадувати про піст молитву відповідаю я.
Значить, семінари допуски проходять завжди у мене вдома, я накриваю стіл, все проходить у мене. Значить, за водне хрещення відповідаю я. Значить, за прославлення відповідаю я. Це у мене була гітара просто. У мене була гітара вдома, я не вмію грати на гітарі. Вона така ще огромна була ця гітара. Він живе в Вишневому, я в Києві. Значить, я в маршрутці тащу цю гітару, він на неї побринчав, я в маршрутці тащу її обратно. Тобто, оце були всі мої служіння. Я пам'ятаю, знаєте, що ще було? Я недавно Біблію відкрила, стару-стару Біблію. Вони такі, знаєте, такі зараз, що я не прочитаю зараз цю Біблію, а тоді могла все прочитати. Такий зір був хороший. І знаєте, недавно відкрила цю Біблію, бачу, там така жовтенька така бумажечка лежить. І на ній написано: «Таня, зверни увагу, по залу бігає дівчинка». І це пастир домашки моєї, щоб не встати. Він мені записку передає, я отримую записку по залу, ага, вон бігає дівчинка. І я, значить, туди до дівчинки, успокаюю дівчинку. Брати, сестри, з чого починалося моє служіння, я вам розказую. Я хочу вам сьогодні сказати, брати, сестри, де я сьогодні можу почати служити, де ви сьогодні можете почати служіння, якщо ви ще не служите. Там, де ви можете це зробити, де є потреба. Де є потреба в церкві чи в домашній церкві, а ви можете бути відповіддю на цю потребу. От з цього починається ваше служіння. А ким ви будете потім, це сам Бог вас приведе до цього покликання, яке Він для вас приготував. Але будьте людиною, ось я. Амінь, брати, сестри. Знаєте, Ісус Христос вибрав до себе в команду звичайнісіньких рибалок. Це не були там теологи, не були люди такі, знаєте, все знають. Тому вони ніколи з Ісусом не спорили. Чого було спорити, вони нічого не знали. Він їм каже, вони кажуть, хорошо, ідуть і роблять. Він собі вибрав таких людей. Що думали про них інші люди? Знаєте, що думали? Село, периферія, простаки, із Галілеї, чи може бути щось добре. Це була думка людей про них. Але Ісус на них дивився, і Він зовсім не те думав. Він дивився, весь світ перевернуть. Перевернуть весь світ. Брати, сестри, коли ми починаємо, звичайні люди, ми стаємо на служіння, Бог дає нам свої дари, Бог дає нам свою силу, Він рухається через нас. І знаєте що? Звичайне стає незвичайним. Бог проявляється і рухається через звичайнісіньких людей, і звичайне стає незвичайним. Тому я хочу сказати, брати, сестри, членство в церкві – це не є відвідування церкві, це служіння. Ісус тут каже, ви тіло моє, а окремо ви члени один для одного. І коли ви служите один одному, це і є церква, це є членство в церкві. Я прошу групу прославлення, да. Дорогі брати, сестри, ви ж відчули, що наша проповідь сьогодні – служити чи не служити. Вона розказує про важливість служіння Богу. Знаєте, ми з одною сестричкою, сьогодні тут сестричка стояла спереду, вона розказує, ви знаєте, каже, я вмію писати пісні. Сестра, ви мене чуєте, хто вміє писати пісні? От скажіть, скільки пісень ви написали, ви мені вчора розказали? Просто скажіть це вголос. Більше 120 пісень сестричка написала. Вони їздять по тюрмам, вони їздять там, де військові, вони служать. І думаю, Боже, наша церква збагатилася таким талантом. Сьогодні сестричка зможе в церкві нашій служити, і це прекрасно. Дякую вам, дорога сестричка. Дякуємо. У кожного з нас щось є. Біблія каже, ми члени один одному. Бог призначив нам це служіння. Ви всі, кожен з нас, у нас щось є. І навіщо нам служити Богу? Знаєте чому, брати, сестри? Бо це Дух Ісуса Христа. Це Дух Ісуса Христа. Він на цій землі служив. І дивіться, що написано в Луки, 22 розділ. Це учні між собою. От брати, сестри, просто уявіть, Ісуса через день розпнуть. Він приймає з ними останню вечерю свою. Останню вечерю, і ось сидять апостоли. Послухай, стовпи віри, взірець наш. Ми на них дивимося зараз і просто вау! Такі апостоли. Дивіться, що вони розмовляють.
Була ж і суперечка між ними, хто з них більше. Ісус їм про свою смерть розказує, вони між собою сперечаються. Хто більше серед нас? Я навіть не можу уявити, як це все відбувалося. А Ісус сказав їм, царі народів панують над ними, і ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так. Але більше між вами хай буде як менший, начальник як слуга. Хто більше, той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? А я ж серед вас, як той, хто обслуговує. Брати, сестри, скажіть, який Ісус був на землі? Той, хто лежить і йому служить, чи той, хто служив і мив ноги? Який був Ісус? Той, хто служив. Він був той, хто служив людям. Знаєте, що каже цей світ? Що більше той, хто лежить, хто возлежить. А Бог каже, а в моїх очах більше той, хто служить. Так я хочу сьогодні звернутися до вас, дорогі служителі, той, хто служить Богу. Незважаючи, яке це служіння, яка різниця, ви служите Богу. Знаєте, що Бог на вас дивиться і каже, ви великі в моїх очах. Він просто дивиться і він задоволений. Це викликає задоволення у Бога. Він дивиться і каже, може цей світ вважає вас ніким. Може навіть ваші рідні близькі думають, що куди він час свій витрачає. Ні, щоб на себе витратив цей час, то він витрачає час на церкву, на Бога, на служіння. А знаєте, а Бог дивиться і каже, ви великі в моїх очах. Він і задоволений, і він і вдячний. І знаєте що, дорогі служителі? Він хоче сьогодні послужити кожному служителю. Послужити кожному служителю. А яким чином? Я вірю, що Бог дав це відкриття саме на цей день для служителів. Дивіться, що написано в Псалом 1-3 вірш. Мене дуже торкнулося саме цей переклад. Покажіть, будь ласка, Псалом 1-3 вірш. Дивіться. Це йдеться, він буде життєдайним не про Бога, а про людину, яка любить Бога, вірить Богу, виконує Його волю. Знаєте, що тут каже Бог? Він, ця людина, буде життєдайним буде. Він буде життєдайним, мов те дерево, що зростає над потоком, що вчасно подоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займеться, буде успішний. Перше, ти будеш життєдайним, служитель. Запам'ятай це слово, життєдайний. Бог саме це для тебе сьогодні приготував. Може, ти таким себе не відчуваєш вже, але Бог хоче оновити тебе. Не можна дати того, чого в тебе нема. І Бог дивиться на тебе і каже, в тебе є. Ти життєдайний. В тобі живе Дух Святого Бога. Це не твоя сила. Він живе в тобі. Ти просто храм. Ти просто посудина. В тобі, в твоєму дусі живе сам Бог. І тому ти життєдайний. Ти будеш говорити з людьми, ти будеш проповідувати людям, ти будеш молитися за них, провідувати їх. Знаєш, що буде відбуватися? Життя буде приходити в людей. Життя. Ми сьогодні співали цю пісню, будемо далі співати. Ти даєш життя, Ісус. Да, ми беремо Ісуса і даємо іншим людям. Ми життєдайні, брати, сестри, ми життєдайні. Я з Богом уже 28 років. Я пам'ятаю, як, я думаю, що більше 25 років тому одна сестричка мені зробила комплімент. Знаєте, мені за все життя багато компліментів робили. Але це я запам'ятала на все життя. Вона сказала, Таня, от я поговорю з тобою, мені жити хочеться. Знаєте, мене це так тоді торкнулося. От поговорю з тобою, жити хочеться. Знаєте, що це? Оце і є життєдайний. Брати, сестри, ми зараз будемо молитися, щоб Господь вдихнув знову свій дух в нас, щоб ми знову могли оновитися, щоб Його життя, воно є всередині нас, в нас живе Дух Святий, щоб це життя знову оновилося, щоб ми могли служити людям. Це перше, життєдайне. А друге слово тут, дивіться, написано, той чоловік усьому, чим займеться, який буде, скажіть, який буде? Успішний. Знаєте, що таке слово «успіх»? Це слово протилежне слову невдача. Є успіх, невдача. Я вірю, що це на цей день це відкриття. Бог каже, що той, хто мені служить, буде успішний. Знаєте, що таке успішний, брати і сестри? Вміння усвідомлювати свої цілі і знаходити шляхи до їх досягнення.
Я коли прочитала це, знаєте, що я зрозуміла? Це для мене було відкриття. Брати, сестри, успіх – це не просто досягнення цілі, бо ми, буває, як люди, можемо неправильні цілі ставити. Ми можемо помилятися. Може, якась дурниця прийшла. Чи фікс-ідея. Ми поставили її за ціль і намагаємося її досягнути. Так от, успіх тут не при чому. Знаєте, що таке успіх? Біблія нам каже, що ви успішні, в чому займетеся. Бог каже, що я дам вам усвідомлення правильних цілей. Він скоректує твою дорогу так, щоб ти вибирав правильні цілі. Щоб ти одружився чи вийшла замуж за правильного чоловіка. Не те, що ти намалював, щоб ти прийшов до Бога і сказав: Господі, чи від тебе це? Хай він скоректує. Він по поводу сім'ї твоєї дасть тобі правильні цілі, щоб не було невдачі, був успіх. По поводу здоров'я, з приводу служіння, може, перед тобою такий вибір зараз стоїть. Боже, що мені робити? Господь направить і дасть тобі успіх, щоб ти поставив правильну ціль. Щоб тебе, знаєте, щоб ти не попав в невдачу. Щоб ти мав дійсно успіх. Щоб ти мав успіх. Ми сьогодні помолимося, принесемо Ісусу наші задуми, наші наміри, наші цілі. І нехай Він збереже від невдачі і дасть нам успіх. Амінь, брати і сестри. Життєдайність і успіх. Я вірю, що це сьогодні благословіння для служителів. І ми помолимось за це. І наш Господь Ісус Христос, ми сьогодні на цьому місці прославляємо Твоє ім'я. Ісус Христос, Божий Син Святий, який прийшов на цю землю, віддав своє життя за нас, пролив свою святу кров. І з цією кров'ю Ти прийшов в небесне святилище і придбав для нас вічне викуплення. Ти вилив Святого Духа на цю землю, і зараз Ти посеред нас. І ми на цьому місці, як церква, славимо Твоє ім'я. Ми сьогодні хвалимось Твоїм ім'ям, ми сьогодні дякуємо за Твою жертву. І Ісус Христос має іншого імені. В Твоєму імені вся повнота для нас, Господь. Твоє ім'я життєдайне, Боже. Ти даєш нам життя. Воно перетікає в нас, і ми можемо бути життєдайними. Благослови зараз кожну людину. Благослови, Господь, онови. Нехай, Господь, оновиться цей дух життя в нас. Господь, нехай зараз прийде, Господь, заспокоєння. Нехай прийде зараз мир. Нехай прийде спокій, надія, віра. Нехай всяке зло нас залишить, Господь. Нехай всяка смерть, вона відступить, все щось руйнує. Воно відступить від нас. Ми збираємося разом в Твоє ім'я. Нехай, Господь, Твоя сила діє тут посеред нас, посеред своєї церкви. Господь, яви свою силу. Яви свою силу, Господь, і свої чудеса. Зціляй людей від хвороб, Господь. Нехай сьогодні, Господь, прийде життя в тіло. Нехай сьогодні прийде життя в душу. Нехай прийде життя в дух. Нехай прийде життя в сім'ю. Нехай прийде життя в служіння. Нехай прийде життя в матеріальну сферу життя. Боже, нехай прийде Твоє життя, онови. Просто онови, Господь. Нехай прийде віра. Нехай прийде віра, всякий страх, паніка залишить людину, Боже. Благослови, Господь, онови всі ці записки, Господь, всі ці болі, а Ти влий своє життя. Ми сьогодні приймаємо Твою благодать, Господь. Ми приймаємо, Господь, Твою благодать. Підтверди, Господь, своє слово чудесами і знаменами. Там, де зараз людина просить про щось, просить про своє здоров'я, про сім'ю, просить, Господь, про щось, вилий своє життя. Просто вилий своє життя. Нехай всяка неміч забереться геть. В ім'я Ісуса і прийде життя. Нехай те, що було зруйноване, Господь, а Ти відбудуй нове. І зроби його ще краще, ніж було. Господь Ісус Христос, я сьогодні благословляю всіх Твоїх служителів. Господь, я благословляю, Боже, щоб прийшов успіх, щоб, Господь, Ти зберіг нас від невдачі. Ми хочемо сьогодні принести Тобі, Господь, всі наші наміри, наші плани, наші цілі. Господь, очисти, підкоректуй. Якщо Ти бачиш, Господь, що це зле, нам на зло, відсічи це, Господь, нехай воно зникне, воно хай піде від нас, нехай зруйнуються всі ці наміри. А все, що від Тебе, Господь, нехай воно збудовується, приносить мир, радість, світло приносить. Господь, ми просимо,
Брати, сестри, зараз принесіть до Бога всі свої плани, наміри. Поговоріть з ним. Поговоріть про своє життя. Ми зараз будемо молитися за успіх, щоб Господь дав цей успіх. Зберіг від невдач. Розкрити йому все, всі свої плани, наміри. Може, перед вами якийсь вибір важливий. Розкажіть це йому. Нехай він проліє своє світло. Якійсь людині Бог просто каже, не спіши. Ви щось дуже спішите прийняти якісь рішення. Бог каже, не спіши. Тобі треба просто почекати. Якщо Бог мовчить, це не значить, що Він нічого не робить чи не говорить. Він рухається в твоєму житті. Могутньо, ти не бачиш цього фізичними очима. Але в духовному світі відбуваються дуже великі і важливі речі. Прийде час, ти побачиш це. Всі твої молитви, вони почуті Богом. Всі абсолютно без винятку. Вони збираються в чашу, прийде цей день, коли чаша переповниться. Продовжуй молитися. Саме головне, в радості, в спокої, в подяці Богу. Я вірю, що прямо зараз Господь зцілює когось від хвороби, яка довго мучила вас. Господь просто зцілює вас. Ви прямо відчуваєте зараз, як вам стає легше. Як у вас просто аж розправилося все. Ви можете просто нормально поводитися, як раніше ви не могли це зробити. Господь сьогодні торкається вашого тіла. Він очищає вас зараз. Господь, твоя благодать тут, вона тут, серед твого народу, Господь, твоя сила тут. Ти той самий Господь, вчора, сьогодні, повіки той самий. Ти дієш так, як тоді діяв, коли натовпи людей тіснили тебе, Господь. Зараз ти дієш тут так само. Господь, ти дієш тут. І тому зникають хвороби, нечисті духи виходять з людей в ім'я Господа Ісуса Христа. Депресія, страх відступає в ім'я Господа Ісуса Христа. Безсоння відступає в ім'я Ісуса. Паніка і страх відступає. Приходить віра, приходить радість. Приходить любов, приходить спокій. Приходить від Бога благодать і сила. І я сьогодні проголошую Псалом 1, 3 вірш. Ти будеш життєдайним, мов те дерево, що зростає над потоком, що вчасно подоносить і ніколи не скидає листя, ти будеш усьому, чим займешся, успішним. Я сьогодні, Господь, проголошую це слово в життя служителів. Я сьогодні проголошую успіх від Бога, знання шляху свого, Господь, цілі своїх і досягнення їх. Я сьогодні проголошую, ти будеш життєдайним і ти будеш успішним. І проголоси, амінь, амінь. Амінь! Да благослови тебе Господь! І дай славу Богу! Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.